Дорогі вітання! В ефірі 5-го каналу інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Голова Чернівецької облдержадміністрації Роман Ванзоряк вже не народний депутат. Верховна Рада позбавила його мандату. За це рішення проголосували 249 парламентарів. В постанові йдеться припинити дострокове повноваження народного депутата України Ванзоряка Романа Степановича, обраного в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі партії «УДАР» у зв'язку з особистою заявою про складення ним депутатських повноважень.